Вітаю, прес-центр розпочинає свою роботу, і наша прес-конференція присвячена роботі Національної спілки художників України, а саме Дніпровському відділенню. І сьогодні в нашій студії спікер Андрій Пікуш, голова Дніпропетровської організації Національної спілки художників України, народний художник України, заслужений майстер народної творчості України, лауреат Всеукраїнської премії імені Катерини Білокур. Пане Андрію, добрий день, раді вас вітати у прес-центрі. Скажіть, будь ласка, з приводу роботи взагалі Національної спілки художників України, ось нещодавно відбулася така масштабна виставка всеукраїнського значення. Вона має великий вплив і як на художників, і взагалі як на культуру та творчість нашого регіону. Ну і взагалі, що стосується усіх художників України, то це теж має велике значення. Трошки про неї, саме про цю виставку. Так, це дійсно велика подія в культурному житті нашого міста і України взагалі. Початок вона бере з 2006 року. І ця виставка проводиться щороку, вже 15 років поспіль, стала традиційною. І здійснюється така акція, така виставка завдяки плідній співпраці нашої обласної творчої спілки з міською радою, яка підтримує видання каталогу даної виставки, який щойно якраз вступив до підготовчої стадії, макет і верстка, і все інше робиться. Скільки учасників цієї виставки було цього року? Я знаю, що вона кожного року розширює свої кордони, отож, чого вдалося досягти саме на сьогодні? Так, виставка набуває більшого масштабу, і в цьому році журі було розглянуто 420 робіт творців, художників з 29 міст України. Відібрано з них було 278 творів, 135 авторів. Значна частина виставки, звичайно, це наші дніпровські художники і художники нашої області, це 58 митців. На виставці представлено всі види образотворчого мистецтва, живопис, графіка, скульптура, професійне, декоративно-прикладне та народне мистецтво. Звичайно, вже 30 років в умовах незалежності України художники не відчувають на собі якогось ідеологічного тиску, і вони вільні в своїй творчості, тому кожен митець передає своє глибинне відчуття дійсності сучасної, і цього року наші чарівні барви Дніпра подекуди, в багатьох авторів звучать навіть драматично. Угу. Очевидно, це з війною це пов'язано, так? Це пов'язано і з війною, і пов'язано, можливо, з певними такими глобальною пандемією, яка нині, до якої ми вже починаємо пристосовуватися. Оці виклики часу, вони безумовно відзеркалюються, бо художник – це дуже чуттєва особистість, і от такий глибинний процес – творення, відчуття ритму, відчуття навколишнього світу, воно є неповторне. Якраз є велика така і добра, і щаслива нагода для шанувальників образотворчого мистецтва відвідати нашу виставку. Адреса її – Січеславська набережна, 11. Вона працює щодня з 10 ранку до 5 вечора. Так що ласкаво просимо, будь ласка. Пане Андрію, до якого ще числа буде тривати виставка? Останній день, коли? Останній день це буде 15 жовтня, а 7 жовтня ми підведемо підсумки. Ми вже другий рік, як проводимо конкурс на базі цієї виставки кращих творів, відзначаємо їх. Ну, я сподіваюся, що цього року все вдасться. При всіх кожного проблемах економічних. Так, кожного року ви видаєте ось такий каталог, який видався минулого року теж дуже таки непоганим. Всі твори представлені, абсолютно усіх художників, які на цій виставці є. Тобто тут ми бачимо різні жанри, різні типи. Тут, якщо люди взагалі цікавляться хоч будь-якою творчістю, вони можуть знайти для себе усе. Абсолютно. Тому що ось така кількість робіт представлена, і в каталозі ми можемо це побачити. Ну, звичайно, наживо це зробити буде краще, тому що це все можна своїми очима подивитись, тут різнобарв'я фарб і жанрові роботи дуже представлені різноманітно. Ось, і, звичайно, хочеться, щоб мешканці нашого міста таки приходили. А наскільки активною є зараз відвідування? Ну, чи відвідують так, як хотілося б художникам? Очевидно, що певні
обставини погіршення відвідування, пов'язані з карантинними заходами, особливо першого року, коли ковід, як кажуть, зненацька от в наше життя вірвався. Але зараз відвідування відроджується, люди активніше приходять до виставки. Ну, якщо говорити про річний такий показник відвідування, то це близько 8 тисяч чоловік відвідує наші виставки. До речі, обласна організація проводить щомісяця нову виставку образотворчого мистецтва. Угу. Серед них є і гуртові, і персональні виставки. Ми формуємо зараз плани на майбутній рік. А якщо вернутися до теми каталогу, то це, по суті, продовження життя виставки і для дослідників, і для шанувальників образотворчого мистецтва. І це, по суті, факт продовження оприлюднення творів, які митці виносять на суд глядачів, на суд шанувальників. Дуже професійні роботи. Видно, що обирали журі теж професіонали. Хто в членах журі? Оскільки у нас є обраний загальними зборами орган, який зветься колегіальний орган, який зветься правлінням, радою обласної організації, де найбільш такі поважні і досвідчені митці, це і заслужені художники України, і заслужені діячі, і народні художники України. Нашого регіону, так? Нашої області. Безумовно, йдеться ж про нашу обласну організацію. Ну, я маю на увазі, що члени журі відбирають з нашої області, відбирають роботи з усієї України. З усієї України. І це довірено, ця функція нашому правлінню, всеукраїнською організацією, секретаріатом Національної спілки художників, Міністерством культури. І безумовно, що йдеться про відбір серед професіоналів. Всі твори, які надходять, подаються як пропозиція до участі у всеукраїнській виставці, це твори професіоналів, це митці, які пройшли освіту, як мінімум це середня спеціальна освіта, ну, зразка нашого театрально-художнього коледжу, або, як стара його назва, є художнього училища, такі училища є по всій Україні, в декількох крупних містах, а також вища школа, це і Харків, і Київ, і Львів, і академії. Тому, власне кажучи, вже навіть ті твори, які прийшли і розглядалися, і подані були на перегляд, на розгляд, на відбір, то, безумовно, це твори професійних митців. Тому серед професійних творів відбиралися кращі. Так. А, пане Андрію, а чи можуть аматори якимось чином хоча б зазирнути, як то кажуть? Чи є для них окремі виставки? Так, тому що я так розумію, що сюди вони не потраплять. Нікому не заборонено представити свій твір на розгляд журі, незалежно від того, чи освіта є в людини, чи її взагалі немає. І є люди, які приносять, подають роботи. Інша справа, чи набирають вони відповідну кількість голосів. Ось. Це вже залежить від рівня самої роботи, обдарованості. Адже в історії є випадки, коли творці, художники без жодної освіти, але здобували світове визнання. Тому виключення з правила є. Хоча для аматорів є спеціальні виставки, які проводяться і підтримуються теж керівництвом міста, області, це в кожному регіоні України здійснюється. Угу. І серед аматорів виростають і професіонали згодом. Так, звичайно, треба аматорів теж приєднувати, тому що без них не буде того розвитку і поширення серед мас. Це живий процес, і багато хто з аматорів, який себе виявив на такому рівні, продовжує свій творчий розвиток, освіту здобуває, якщо виявляється бажання. Але є окремі випадки, коли без жодної освіти досягають таких широкого визнання. От, художники, це теж не виключено. Тому тут немає табу, немає жодних заборон, відкриті двері. Пане Андрію, з приводу роботи спілки, взагалі, чи так охоче вступають до лав спілки молоді художники, молоді митці? І взагалі, що спілка може дати? От є переваги? Чи спішать і поспішають люди вступати до неї? За останні три роки до нас вступило, і це через таємне голосування, це серйозний відбір конкурсний, розумієте, серед претендентів не всі проходять. Там є вимоги певні. Так ось статистика, значить,
Всього 24 митці. Переважно це молодь. Це за рік вступили? 24? Ні, це за останні 3 роки. А за останні 3? Так, тобто це такий серйозний відбір, що не так просто потрапити. І планується так само прийом і в цьому році. Сподіваємося, що ковід не помішає, бо така акція відбувається і супроводжується великою виставкою претендентів уже в Києві, і вона має статус всеукраїнської виставки. А для того, щоб відбувся прийом і його затвердження в Києві, безумовно, що треба, щоб не було локдаунів і щоб ми могли кворум зібрати. Це голови обласних організацій, розширене засідання і теж таємне голосування. Це дуже серйозний критерій професіоналізму. І тому авторитет, імідж і такий от саме професійний відбір, він залишається актуальним завжди і безперечно для художника, який шукає себе, віддається цій справі, це стає його покликанням і життям. Вступ до спілки є великим етапом, критерієм його росту, великою подією. І тут немає жодної кон'юнктури чи матеріальних вигод. Це неприбуткова громадська творча спілка. І приходять сюди ті митці, які підставляють, як кажуть, свої зусилля, своє плече для роботи громадської в цій організації. Адже проведення виставок – це все здійснюється силами наших художників. Це відбір, це монтаж, це особистий час цих художників. Так що... Хоча б якась допомога є художникам, які вже вступили, які вже мають якісь переваги над іншими? Спілка, безумовно, має певні кошториси, навіть деякі об'єкти нерухомості, але вони були збудовані у нас в ті часи, коли діяв обласний художньо-виробничий комбінат, коли в законодавстві було закладено певні види художніх робіт. От, наприклад, кошторис нової будівлі, то якісь 3-5% було обов'язково законодавчо закладено для художнього оформлення. І тому робилися вітражі, мозаїки, настінні розписи. І ми маємо сьогодні і оперний театр, і органний зал в Дніпрі. На сьогодні, на жаль, в законодавстві такої позиції не існує. І будівельники, а це часом приватний бізнес, на свій розсуд діють. Хочуть вони, можуть запросити якогось дизайнера, митця, а частіше це робиться, значить, взагалі без, ну, такий чисто функціональний, раціональний, така, значить, бездуховна порожнеча коробка, яка не додає багатства духовності і, звичайно, рости в такому середовищі. І маленька дитина, і молода людина, і дорослі людині не завжди комфортно, хоча людина до всього звикає. Але треба подумати про те, щоб жити за законом краси і гармонії. Я з вами погоджуюся абсолютно, пане Андрію. А хочеться, щоб художники і люди, особливо, у яких є той смак вишуканий, щоб вони таки мали вагу взагалі в суспільстві, щоб їхнє слово також враховувалося. Але ж чи є, наприклад, можливість у спілки надати майстерню художникові, чи там запропонувати йому зробити виставку, тому що це теж не дешево на сьогодні, чи, можливо, оформити якісь роботи? Завдяки давнім традиціям, історії і шляху розвитку, адже спілка відзначалась 50-річний ювілей і йде до 60-річчя, то ми маємо певний спадок від попередніх поколінь, це об'єкти нерухомості, це виставковий зал на Січеславській набережні 11, де ми проводимо виставки свої, причому для членів спілки, та навіть і для тих людей талановитих, які гідні цього, які отримують підтримку, значить, рішення колегіальне правління для проведення своєї персональної виставки, то переважно ці виставки абсолютно безкоштовні. Вхід для глядачів, для шанувальників образотворчого мистецтва також відкритий, безкоштовний. Тобто це така місія спілки сприяти збереженню і розвитку образотворчого мистецтва, і ми її свято виконуємо. Стосовно майстерень, ми маємо цілий ряд майстерень, але половину з об'єктів нерухомості створили ми для того, щоб фінансово якось триматися на плаву і утримувати цю нерухомість, бо потрібні ж і ремонти, і господарські турботи виникають.
то десь половина цих площ віддається комерційним структурам в оренду. І за рахунок цього ми можемо мати мінімальні, значить, там, чисто символічні ціни для членів спілки. На сьогодні квадратний метр за користування майстерною коштує 2 гривни 50 копійок. Хоча ринкова ціна в Дніпрі – це 100 гривень і вище. Ну, залежить від об'єктів, від місця розташування і таке інше. Так що, ну, спілка намагається підтримувати максимально своїх членів для розвитку їх творчості, але, звичайно, виходимо з реальних можливостей. І звертаємося також за деякими грантами, шукаємо підтримку. От в минулому році ми за рахунок гранту, який виграли, якраз видали каталог 2 років, оцієї всеукраїнської виставки «Чарівні барви Дніпра». А ось у нас є, до речі, ось така Дніпропетровський художній музей, Національна спілка художників України. Ось ми бачимо, що це спільний проєкт, так, 60 років. Це якраз організації Дніпропетровській. І ось ми бачимо, який чудовий каталог вдалося видати. Так? Тут описано художників, описано їхні роботи, і ми все це бачимо. Це таке велике надбання нашої області. Так? Видання, альбом, каталог. І видано воно було завдяки підтримці вже обласної ради. Тому подяка на обласній ради. На вас зупинилися. Бачимо, що це ваша робота. Ось розпис петриківський, дуже гарні такі. Там є твори всіх членів нашої організації. А це 140 чоловік на сьогоднішній день. 140 осіб мечів представили свої роботи, чудові роботи. Чи плануєте ви розширювати свою діяльність? Що я маю на увазі? Тобто, щось зробити ще для міста, можливо, так? Не лише виставки, а, можливо, якісь фестивалі, конкурси і так далі. Те, що може зробити на сьогодні спілка художників України. Ну, головна наша діяльність – це творчість наших митців. І найважливіший етап, який довершує творчу працю – це, безумовно, оприлюднення цих творів. А по-іншому, як через мистецькі виставки, цього зробити неможливо. В світі не придумали іншої форми. Хоча, безумовно, ми розширюємо шляхи виходу на глядача за рахунок веб-сайту, за рахунок сторінки на Фейсбук. Ласкаво запрошую відвідати сторінку, там всі свіжі події, новини, життя нашої творчої організації. Крім того, ми виходимо з пропозиціями, бо нам треба співпрацювати з органами місцевого самоврядування, з владою на всіх її рівнях. От ми пропонуємо, настирливо пропонуємо вже 2 роки, запровадити обласні іменні мистецькі премії. У нас є земляки, які прославили і Україну, і область своєю творчістю. Зокрема, Микола Глущенко, уродженець міста Новомосковська, ось, народний художник, лауреат Шевченківської премії, або Чернявський Георгій Георгійович, і цілий ряд інших. І, власне, хотілося б, безумовно, щоб і Дніпропетровщина, яка є лідером в економічному, одним з лідерів, вірніше, економічного розвитку нашої України, але також була і лідером в культурному житті. Багато сусідніх областей вже мають такі премії, зокрема, Харків має Репінську премію, 50 тисяч гривень, і вона розповсюджується не лише на митців Харківщини, але це всеукраїнська премія. Отже, Харківська обласна рада прийняла таке рішення і щороку проводить конкурс. Так само Миколаїв, так само Харків має обласні імені мистецькі премії. Сподіваємося, що і нас почують. Ви звертаєтесь, так? Ми звертаємося постійно до обласної ради, до комісії з питань культури і духовності. Ну, на сьогодні діалог триває, обіцяли круглий стіл, можливо, ковід десь так, трошки зашкодив. Так, ми будемо сподіватися, звичайно, тому що... Так, живемо надіями. Так, звичайно, культурний розвиток нашої області, він просто необхідний, для нас, для усіх. До речі, це збагачує людину. От якраз асоціація, нещодавно місто, яке має міські мистецькі премії, підняло рівень цих міських іменних мистецьких премій до 10 тисяч. Одна. Вони теж йдуть по номінаціях: живопис, графіка, скульптура, педагогічна робота. Тобто там можуть мистецтвознавці і педагоги
дороги по тій категорії. Ось. Ну, сподіваємося, що і область піде на зустріч і зрозуміє, що економічний, моральний важіль розвитку, він є надзвичайно важливий для такого складного часу, в якому ми перебуваємо. Якщо суспільство не підтримує культури, я перепрошую, доведеться будувати тюрми, доведеться боротися з наркомафією і іншими жахливими соціальними явищами, які в суспільстві, на жаль, наростають. Це правда, пане Андрію, ось на тому можна і завершити, і задуматись, звичайно, усім нам, і кожному з представників взагалі мистецтва, та й кожній людині треба про це думати. Сподіваюсь, що ваші слова та дійдуть туди, куди потрібно, так, і всі разом ми зробимо нашу область ще більше культурною. Отож, працюємо разом. Працюємо разом, так. Отож, ми сьогодні говорили про роботу з Національної спілки художників України, саме Дніпровського її відділення. Не перемикайтесь, дивіться, канал відкритий, зустрінемось о 12:15.